Усіх вітаю, любі друзі! В цьому випуску Динамо Київ зганьбилося у матчі Ліги Чемпіонів проти Пафосу. У Дніпрі зареєстрований новий футбольний клуб. Мудрик близький до повернення у футбол уже в цьому році. Шахтар втратив лідера команди перед матчами Ліги Європи проти Панатіакоса. Любі друзі, підтримайте україномовний ютуб вашим лайком цьому відео. Та поїхали дивитися новий випуск разом. У Дніпрі зареєстрований новий футбольний клуб, повідомляє телеграм-канал «Дніпрянин». Кінцевим бенефіціаром та фактичним власником новоствореного Дніпра 1918 є Антон Ахметов. Про це розказав сам бізнесмен, а нині військовослужбовець. Ахметов заявляє, що він простий айтішник, який хоче відродження футболу в Дніпрі. Стартовий бюджет клубу, за словами бізнесмена-айтішника, $3,5 мільйони. Це доходи з IT-сфери інших активів самого Ахметова. В майбутньому клуб буде ставити ціль вийти в УПЛ та грати в Єврокубках, заявив амбітний менеджер. Нагадаємо, справжній ФК Дніпро, заснований у 1918 році, був розформований у 2019 році після виступів на аматорському рівні. В Дніпрі точно повинна бути потужна команда рівня Єврокубків, як колись і було, але для цього треба великі інвестиції та вливання у футбол. Чи зможе це зробити новий Ахметов українського футболу, поки невідомо. Він заявляє про те, що в майбутньому клубом за допомогою акцій буде володіти кожен житель Дніпра. Це, звичайно, звучить дуже добре, але по факту в наших українських реаліях не дуже сумісно. А тому поки цей проект виглядає не досить солідно, щоб називати його початком відродження великого футболу в Дніпрі, який колись був на початку 2010-х років. Друзі, якщо б хотіли повернути те справжнє Дніпро, яке обігрувало Наполі в півфіналі Ліги Європи, то поставте лайк цьому відео. Челсі несподівано вніс у заявку на сезон українського зіркового гравця Михайла Мудрика. Англійська прем'єр-ліга опублікувала заявку Челсі на новий сезон. До складу команди увійшов лівий вінгер Михайло Мудрик, який наразі відсторонений від футболу за порушення антидопінгових правил. Нагадаємо, Мудрик востаннє грав за Челсі у матчі 11-го туру АПЛ проти Арсеналу, який відбувся 10 листопада 2024 року. Наразі український гравець перебуває без ігрового номера, адже нещодавно десятку забрав Кол Палмер. При цьому Михайло не єдиний такий футболіст. Наразі 11 гравців Челсі зареєстровані без номера. Цікаво, що в Англії можна дозволяти гравців кожні півроку. Враховуючи цей факт і те, що Мудрика внести в заявку Челсі вже зараз, то цілком ймовірно, що боси Челсі знають трохи більше інсайдерської інформації, ніж усі інші. І, можливо, ми побачимо Мудрика на полі вже в найближчий час. Принаймні, цього дуже б хотілося. Артем Довбик може продовжити кар'єру в Іспанії. Вільяреал хоче підписати центрального нападника Роми Артема Довбика, пише видання АЕС. Іспанський клуб хоче підсилити лінію атаки, що є пріоритетним завданням на це трансферне вікно. Одним з варіантів у шорт-листі команди є 28-річний Довбик. Вільяреал хоче орендувати Артема в Роми, а тоді розглянути можливості співпраці на наступний сезон. Попри це, римський клуб шукає повноцінний трансфер, який міг би окупити їхні вкладення. Нагадаємо, рік тому вовки підписали гравця за 30,5 мільйонів. Наразі невідомо, чи захоче Вільяреал робити другу пропозицію щодо Довбика, але у будь-якому випадку мало ймовірно, що вона перевищить 20 мільйонів євро. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. Favbet, бери від гри своє. Шахтар втратив лідера команди перед матчами Ліги Європи проти Панатіакоса. Як стало відомо виданню Трибуна.com, вінгер Шахтаря Кевін не відправився з командою в Афіни на матч третього раунду кваліфікації Ліги Європи. Причиною відсутності 22-річного бразильця є пошкодження. Раніше цю інформацію підтвердив і журналіст Циганик. Скоріш за всього, Кевін буде поза грою декілька тижнів, а тому Шахтарю треба шукати інші варіанти вибору складу на лівому фланзі. Серед можливих альтернатив Кевіну розглядаються Егіналдо, Судаков та Невертон. Друзі, а ким би ви замінили Кевіна в Шахтарі? Напишіть вашу думку нижче в коментарях. Динамо Київ знову програло у футбол. Після успішного подолання другого раунду кваліфікації настала пора матчів вже третього раунду. В ньому київське Динамо вдруге в своїй історії мало зустрітися з кіпріотами і вперше з минулорічним чемпіоном Пафосом.
Олександр Шовковський трохи здивував стартовим складом. В ньому знайшлося місце двом опорникам, Брашко та Михайленка вийшли разом, а також відсутністю лівого вінгера. На цій позиції доводити свою профпридатність випустили Миколу Шапаренка. Старт гри розпочався із швидких атак кіпріотів, які явно вирішили зробити ставку на швидкий гол, але вона не спрацювала. Втім, стало ясно, що легкої прогулянки для Динамо, як в попередньому раунді, не буде. Самі ж кияни грішили неточними передачами, часто навіть на близькій відстані. Проте саме гравець Динамо Дубінчак мав перший супермомент у матчі. Після вкладання ауту кіпріоти помилилися. Українці вибігли 3-2, і Дубінчак замість пасу впоперек вирішив бити з розстрілу кута на силу. М'яч влучив у ліву хрестовину і вилетів за межі поля. І зовсім незабаром був і другий 100% момент. Після навісу Ванат з лінії штрафного на самоті бив і головою відправив м'яч вище воріт. Другий тайм приніс надії на гол, бо дуже швидко рефері призначив пенальті у ворота Пафоса. Проте так само швидко був він скасований через втручання ВАР. На ВАРі вирішили, що Ванат сам падав. Був ще класний прохід Ярмоленко через півполя, але воротар витягнув удар в дальній кут. Після цього проходу Ярмоленко стомився і був замінений. При цьому жодна замін Динамо не підсилила гру, а от кіпріотів, які в другому таймі виглядали не гірше, заміни ще й спрацювали. Андерсон Сілва вийшов на заміну і вже незабаром засмутив українську команду, зігравши як класний форвард. Окремо варто відзначити Владислава Дубінчака, який в епізоді з голом зіграв дуже погано і не перехопив передачу, а також дав легко себе накрутити. Кіпріоти потім вміло засушили гру і значно полегшили собі завдання виходу в наступний раунд Ліги Чемпіонів. 0-1 поразка чемпіона України. Ось що після матчу заявив тренер Динамо Олександр Шовковський. Наводимо цитату. Безумовно, ми розчаровані результатом першого матчу, але ще нічого не визначено. Ми мали багато моментів, але нам не пощастило. У першому випадку був вихід 3-1, і ми мали реалізовувати цю нагоду. Ще одну нагоду у першому таймі ми мали після стандартного положення, і теж мали її реалізовувати. Індивідуальна майстерність далася в знаки, але будемо розбиратися та виправляти помилки, заявив тренер Динамо. А ось ще після матчу заявив вінгер Динамо Владислав Кабаєв. Цитуємо гравця Динамо. Можливо, ми почали матч не так, як хотіли. Ми ж граємо проти людей, проти кваліфікованих людей. Ми не граємо проти якоїсь дворової команди. Там теж хороші гравці з хорошою якістю. Будемо розбирати цю гру. Нічого страшного не трапилося, це 0-1, нічого страшного тут немає. В нас було багато моментів, ми могли забивати, тож матч-відповідь буде веселим. Надіюсь, буде якісніша гра з нашого боку. Є над чим працювати. Сьогодні неприємно, але завтра гра забудеться. Потім буде матч УПЛ, після якого, надіюся, поїдемо на виїзд з позитивними емоціями, заявив Кабаєв. Друзі, а чи погоджуєтесь ви з Кабаєвим, що Пафос – це не дворова команда? Пишіть в коментарях нижче. Те, як Динамо Київ підготувалося до цієї Ліги Чемпіонів, та те, як воно зіграло проти кіпріотів, це справжній стан українського футболу. Незрозуміло, чого очікував власник Динамо, коли влітку Динамо не придбало жодного гравця на проблемну позицію, яких в Динамо, як показав цей матч, дуже багато. По-перше, Динамо відверто не вистачає класних вінгерів в атаці, які можуть вирішувати самотужки долю матчів, як, наприклад, Алісон чи Кевін в Шахтарі. Адже ні Волошин, ні Каваєв цього робити не можуть, а Ярмоленко вже має солідний вік і його ноги не завжди встигають за головою. І те, що в цьому матчі на лівому фланзі Динамо грав Шапаренко, це вирок усій селекції Динамо за останні роки, яка не зуміла знайти якісного вінгера на підсилення клубу. Так само, як і не зуміли знайти класного атакувального Хава, який міг би замінити Буяльського. Так само, як і не знайшли захисника, і тепер там вимушений грати вічно травмований Попов або зять Суркіса Біловар. Звісно ж, що з таким рівнем гравців далеко не заїдеш, і Динамо буде дуже важко не тільки потрапити в групу Ліги Чемпіонів, але й навіть у Лігу Європи. Хоча, можливо, для нинішнього рівня киян було б найкраще опуститися у Лігу Конференції. Можливо, хоч там Динамо нарешті почне вигравати в Єврокубках та приносити рейтингові бали Україні. Друзі, якщо вважаєте ганьбою вчорашній матч Динамо проти Пафосу, то поставте лайк цьому відео. Шовковський відправляє гравця в інший клуб УПЛ.
20-річний захисник Олексій Гусів, син знаменитого гравця «Динамо» Олега Гусєва та вихованець клубної академії, повернувся з харківського «Металіста» 1925, де грав на правах оренди. Однак, за інформацією джерела «Динамо Київ Інсайт», футболіст надовго в Києві не затримається. Найближчими днями гравець виведе в розташування дебютанта та лідера ОПЛ Кудрівки. Це буде річна оренда на безплатній основі. В «Динамо» буде опція повернення гравця взимку. Раніше писалося, що тренер «Динамо» Олександр Шовковський не розраховував на сина легенди «Динамо» Гусєва. Цікаво, що в той же час зять Суркіса Біловар чомусь залишається у Києві. Любі друзі, на цьому все. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!